Які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Мінухане фанагат кахат, конфе кашкіна, де малотки дошимути горім, ке загар харакіяма тхурім, лені шмот, як рейну в душину, ше хохуле ламам, ана баал харахамім, естерем без церк на феха для уламім. Моя подольська Семен Рафаїлович, голова Львівської обласної відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму. Погода хороша. Скажіть, будь ласка, власне, цей Голокост, як ваша родина пережила? Дуже погано. В тому Голокості загинула моя мати, як член підпільної партизанської групи. От, а ми з сестрою в малому віці, я 5 років, сестра 8 років залишилися саме. Батько був на той час в армії і загинув від Волгограда в 42-му році. Ми повинні пам'ятати про одне, що без минулого майбутнього не буває. Насчет вашого вінка.